Один з лідерів команди платформи громад Дмитро Дзвінчук разом з однодумцями здійснили вже 25-те сходження на Говерлу з нагоди річниці Незалежності України. І цей підйом називають символічним, адже ще перед сходженням туристам міг стати на заваді дощ. Ось, здавалося б, зранку гроза, дощ. Приїхали під Говерлу на контрольно-пропускний пункт. Є дощ. Нас відмовляли, кажуть, куди ви йдете, такі дощі. Проте уже на вершині чекав сюрприз. Чудова погода і неймовірні краєвиди, які кожного року помолилися за Україну і заспівали гімн, каже Дмитро Дзвінчук. За ці 29 років, на жаль, їй не вдалося прорватися в число тих країн, які є вільними, європейськими, цивілізованими країнами. Вибудувати по-справжньому незалежну Україну все ж можна, переконаний пан Дзвінчук. А основа змін – сильне та вольове місцеве самоврядування. Єдиний вихід, єдина альтернатива – це змінюватися самим, починати з себе. Змінювати себе, змінюватися і ставати активними громадянами нашої країни. Тут ми символічно засвідчуємо ті досягнення, які здобули впродовж року. Сподіваємося на нові звершення.